8:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні розпочинається рок-фестиваль «Гальчевський фест». Про це повідомив голова оргкомітету Руслан Андрійко. За його словами, мета заходу – розвинути в українській молоді почуття патріотизму, націоналізму, а також популяризувати постать отамана Якова Орла Гальчевського, який у свій час діяв на подільській землі. Фестиваль розпочнеться о 18-й годині в міському будинку культури. Всю молодь, старших людей ми запрошуємо саме на іншу цю локацію. Принаймні, це, може, це навіть і кращий такий варіант. Тому на цьому фестивалі будуть виступати такі хороші українські якісні гурти, коралі, місцеві таланти, Чумацький шлях. Ну і з Києва з нами їде легендарний вже гурт, популярний на всю Україну, «Тінь сонця». Крім того, будуть майстер-класи танців народних від такого фольклорного колективу «Варйон». Руслан Андрійко каже, фестиваль триватиме 2 дні, цього року його проводять удруге. Вхід безкоштовний. Друга частина другого етапу всеукраїнського патріотично-мистецького проєкту «Браття українці» відбулася у Хмельницькому. Концерт за участю заслуженого академічного зразкового показового оркестру Збройних сил України гуртів «Шабля» та «Святовит» пройшов у обласній філармонії. Його організатор – представник військово-музичного управління Збройних сил України, організатор проєкту «Браття українці» Ігор Карпунь. Місто Хмельницьке – це серйозний військовий гарнізон, де серйозні військові організми присутні. Тому важливо для того, щоб оце об'єднувати таку єдину українську родину, де і військовослужбовці, і цивільне населення. От на це спрямований і наш захід. Тому ми в Хмельницькому, завтра Старе Костянтинів, подальшому Вінниця, Бердичів, Житомир і фінальний виступ у нас планується 12 грудня з нагоди Дня сухопутних військ в місті Києві в Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. Експрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна об 11-й годині в регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, що на вулиці Західноокружна, 11/1. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. 1 грудня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це не є свято, цей день покликаний звернути увагу на те, що є така проблема, на те, що при ранній діагностиці з нею можна боротися. Наступного тижня у понеділок, 3 грудня, з 10 до 16 години тестуватимуть на ВІЛ усіх охочих в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. У середу, 5 грудня, з 10 до 16 години на першому поверсі другого корпусу Хмельницької міської лікарні, що на провулку Проскурівському, 1. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 13:30. Побачимось.